Я вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Прапор свій зіймаємо гордо під такою назвою. Майже місяць тривав фотоконкурс, організований управлінням у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калузької міської ради. Напередодні Дня державного прапора України та Дня незалежності виставка робіт та нагородження учасників конкурсу відбулося у одній із місцевих кав'ярень. На 23-й річниці проголошення незалежності України ми, мабуть, вперше відчули істинну любов до своєї держави та нестримне прагнення змінити не лише теперішнє та майбутнє, а й самих себе. Це не може не тішити, адже ми все частіше зустрічаємо національну символіку в одязі, в прикрасах, аксесуарах та багато іншого, де можна використати синьо-жовті кольори. А найбільшої гордості додає пам'ятне фото з національним прапором України. Власне, і це надихнуло до організації такого фотоконкурсу під назвою «Прапор свій здіймаємо гордо». Протягом місяця до участі у фотоконкурсі долучилося майже 100 учасників, які, окрім фотографій, надсилали ще й цікаві історії пам'ятних моментів життя. За словами головного спеціаліста управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради Лесі Бобяк, кожна фотографія, надіслана на конкурс, є неабияк красивою та патріотичною, тому й важко було обрати кращі з кращих. Чому виникла така ідея у проведенні цього конкурсу? Як кажуть наші історики, що такий патріотичний сплеск вперше за часів незалежності України. Досі національними символами цікавилися хіба що етнографи. А що ми бачимо сьогодні? Починаючи навіть найменшого селища і аж до Києва, люди розфарбовують мости, свої оселі, вивішують на будинках українські стяги, використовують українську символіку в своєму одязі, ось так як я, роблять патріотичні тату. І ми, наше управління так само вирішило приєднатися до цього патріотичного вибуху, але за допомогою фотографії. Для цього ми створили групи в соціальних мережах, куди ви надсилали свої фотороботи. Але наш конкурс став настільки популярним, що жителі інших міст теж забажали до нього долучитися. Однією з перших учасниць була мешканка Івано-Франківська, яка надіслала фото з концерту гурту «Океан Ельзи». Далі був теж мешканець обласного центру Ігор Маслов, який надіслав своє фото з національним прапором України на фоні албанської природи. А далі були фотографії з перших днів Майдану, з висоти українських гір, зі столиці, із міста Лева і навіть з Криму та Камчатки. І, звичайно, більшість фотографій було надіслано і від калушан, зокрема від Кості Федюніна, Оксани Німак, Лесі Бобяк, Ніни та Миколи Довбенків, Андрія Пострельоного, Каті Долаврук, Мар'яни Атаманчук та багато інших. І на кожному фото без слів було сказано «Ми сильна, непохитна та непереможна нація». Зі словами подяки за участь у конкурсі до присутніх звернулася заступник міського голови Галина Романко, яка зазначила, що зараз, як ніколи, ми відчуваємо гордість за наших рідних українців, за нас, бо ми змогли показати всьому світу, що таке і хто така Україна. Мені приємно, що у нашому місті всі долучилися до такої акції. Бо що найцінніше у нас є кожного – це наша земля, по якій ми ходимо, це те, що йде від землі, це наша Україна. І символи України, вони з нами є постійно. Якщо ми говоримо про сьогодення, так. В очах кожного, навіть мешканця Калуша, я бачу біль в очах, але хребет став міцніший, тому що ми розуміємо, що символи нашої держави, нашу національну єдність треба захищати. І в даному випадку жодного клаптика в нашій землі, жоден метр української ріллі українці нікому не віддадуть. Тому нехай символ нашої України завжди буде з нами. І я так проглянула мимохідь ці чудові шедеври мистецтва, сучасного мистецтва. Тут вся географія України від високих Карпат, середніх Карпат до гомонливих степів України, до Криму. Тобто це є наша Україна.
На завершення заходу начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калузької міської ради Михайло Клим вручив грамоти та національні прапорці переможцям фотоконкурсу, а також відзначив грамотою Миколу Полицького, фотостудія «Сако», за допомогу в організації конкурсу. І, звичайно, привітав усіх із Днем Незалежності України. Напередодні державного свята, державний свят, державного прапора Дня Незалежності, я щиро вас всіх від нас, колег по управлінню молоді і спорту, вітаю вас з нашими святами державними, бажаю вам міцного здоров'я. Мирного неба – це в першу чергу. Всі сьогодні бажають нам мирного неба. Наскільки воно буде мирним в ті короткі періоди часу, ми сподіваємося, рано чи пізно, якомога швидше, воно буде дійсно так, воно буде мирним над нами. Віримо в то, максимально надаємо зусилля і свої можливості для того, щоб ті хлопці, які сьогодні там, в зоні АТО, відчували підтримку з нашої сторони, і якщо навіть крапелька, частинка сьогоднішнього заходу все-таки дойде до їхніх вигляді смс-ок, вигляді ще якоїсь інформаційної такої підтримки, то я думаю, що вони будуть раді за нас. Ну, а звичайно, ми за них будемо молитися. Молимося за державу, молимося за нас, прапор, молимося за нас всіх, оскільки ми є українці. Усі переможці фотоконкурсу отримали ще один не менш цікавий подарунок від організаторів – спільний відпочинок у мальовничому краї та сходження на гору Грофа, яка має висоту майже 2000 метрів. А більш детально про гірські пригоди Калушан і не тільки, яких об'єднав фотоконкурс «Прапор свій здіймаємо гордо», дивіться у наступних ефірах Калузького міського телебачення. Квіткову композицію до Дня Незалежності України підготували працівники товариства «Карпатнафтохім». Відкриття виставки і, звичайно, відзначення учасників відбулося у четвер, 21 серпня. Квіткову виставку розгорнуто у Народному музеї історії та трудової слави хіміків Прикарпаття, що в Палаці культури «Мінерал». Що може бути прекраснішим за диво природи, як квіти? Пахуче розмаїття землі не залишає нікого байдужим. Квіти символізують кохання, радість, щастя, насолоду і навіть смуток та сльози. Саме ці ніжні рослини можна перетворити у справжнє мистецтво. І з таким мистецтвом калушани можуть ознайомитися у Музеї народної історії та трудової слави, що у Палаці культури «Мінерал». Дана виставка квіткових композицій створена працівниками товариства «Карпатнафтохім» за ініціативи Ради ветеранів, адміністрації та профкому підприємства. Рідна сторона – квітуча Україна. Саме так назвали квіткове свято. Тут відтворено не лише символи, красу та велич українського народу, а й відображаються національні традиції, історія та надія на мирне майбутнє. На початку відкриття голова Ради ветеранів товариства «Карпатнафтохім» Валентина Білецька привітала усіх з наступаючим державним святом України, а також відзначила, що серед учасників немає переможців, бо усі квіткові композиції несуть в собі неймовірну красу та дивовижну магію. Він час сумний для держави, воно нібито і тяжко святкувати щось. Але повірте, що відзначити День Незалежності ми обов'язково маємо на це зобов'язання. Як би там не було, але це велике свято для нашої батьківщини. Разом із виконуючим обов'язки заступника генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Ігорем Мацьківим Валентина Миколаївна вручила грамоти та грошові премії усім учасникам квіткової виставки, після чого кожен обмінявся щирими побажаннями і навіть прозвучало декілька актуальних на сьогодні віршів. Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію і добро. У цьому шатрі килими золотаві, і соняхи, жито, пшениці, вівса. А десь майорить, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні. Хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата. Усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля. Слід сказати, що дана виставка триватиме до 25 серпня включно. Так що усім поціновувачам квіткового мистецтва слід поспішати у Музей національної історії та трудової слави, що в Палаці культури «Мінерал». Музика.
Упродовж літа фахівці соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді реалізовували соціальний проект «Моя вулиця». Завершальним заходом в рамках цього проекту стало свято Бульвару Незалежності, яке називалося «З Україною в серці». Останнім наразі заходом в рамках соціального проєкту «Моя вулиця» стало свято Бульвару Незалежності. Фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які реалізовують даний проєкт, традиційно розповідають про історію вулиці, на якій проводиться захід. У даному випадку це Бульвар Незалежності. Таку назву в листопаді 1991 року міська рада присвоїла вулиці Дзержинського. Із початку демократичних перетворень в Україні мешканці міста збираються біля пам'ятного знака Каменя Незалежності, навіччя і маніфестації з нагоди державних свят. На бульварі також знаходяться міськрайонний центр зайнятості, міський інформаційний центр, фотоательє, торговий центр «Соломон». На початку свята Бульвару Незалежності, яке назвали «З Україною в серці», присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих за волю нашої країни. Діти взяли участь у цікавих конкурсах, зокрема розповідали про традиції, з якими у їхніх сім'ях відзначають Різдво, Великдень, Івана Купала. На ура прийняли на святі виступ талановитого юного співака Михайла Дакуса, який уже не вперше чудово виконував патріотичні пісні. Як і під час усіх попередніх заходів у цьому проєкті, найактивніші діти отримали подарунки від спонсорів. Остання тема «З Україною в серці», безумовно, була відповідно до Дня Незалежності, до Дня Прапора, який ми святкуємо. І наша мета була, як завдання ще, вивчити спільно з дітьми третій і четвертий куплет гімну, що і було зроблено, і заспівати його разом. І завдання дітей було навчити повний текст гімну своїх батьків, своїх рідних. Ми цього разу малювали прапор руками. Звичайно, що будемо продовжувати і на День прапора благодійний аукціон по збору коштів для наших військових. І я прошу взяти участь у аукціоні всіх небайдужих громадян нашого міста, де будуть виставлені дитячі роботи, які упродовж літа вони також намалювали. А 12 вересня на площі Героїв відбудеться підсумок проєкту – визначення і нагородження переможців дитячих творчих конкурсів – есе «Мій найкращий друг» і малюнка «Моя вулиця». Одноіменний же соціальний проєкт «Центр соціальних служб» має намір продовжити у майбутньому і запросити до співпраці, окрім меценатів, ще й депутатів міської ради. Останні, на жаль, цей дитячий проєкт не підтримали. Я думаю, що оцей невеличкий, короткий соціальний проєкт, як проба, був успішний. Він, правда, підсумок буде у вересні, але це дало змогу дітям урізноманітнити своє дозвілля, батькам десь пізнати дітей, дивлячись на них збоку, бо приходили родинами. Ну, я надіюся, що наступного літа, як дасть Бог, дочекаємо всі разом, депутати будуть разом з нами у цьому проєкті, бо попередньо говорили, що вони нібито і підтримали цю ініціативу, але до кінця ми випрацьовували, вишукували таку модель співпраці. І думаю, що ми будемо продовжувати його наступного літа. Свято на Бульварі Незалежності «З Україною в серці» завершилося спільним виконанням акапельно усіх куплетів державного гімну. З 1 серпня Івано-Франківського відбулося урочисте відкриття пам'ятника на честь людей, які постраждали та стали жертвами страшної катастрофи під назвою Чорнобиль. Автором скульптури є Володимир Довбенюк. Як зазначила на відкритті пам'ятника голова Комітету соціального захисту постраждалих від Чорнобильської катастрофи Юлія Деш, цей пам'ятник довгоочікуваний, адже до сьогодні не було у Івано-Франківську такої скульптури. На урочисте відкриття було запрошено священнослужителів, які відправили молебінь та освятили скульптуру. Загальна вартість пам'ятника – 500 тисяч гривень.
Вже вдруге в нашому місті під відкритим небом відбулося заняття з йоги. Лікувальну гімнастику духу і тіла провели нещодавно на стадіоні Калузької гімназії досвідчені інструктори з йоги Володимир Дацько та Оксана Олінкевич. Більшість з нас, почувши слово «йога», уявляють собі такі мізансцени. Неймовірно гнучкі, худі, надзвичайно витривалі особи стають у неминучі пози, ходять по битому склу та розпеченому вугіллю. Насправді йога – це лікувальна гімнастика духу і тіла. До того ж, сучасні дослідження доводять, що йога – галузь знань не якоїсь однієї етнічної групи, а всього людства. Просто в Індії ця наука найкраще збереглася. Калушанин Володимир Дацько вже 8 років вивчає йогу і намагається навчити цього разом з Оксаною Олінкевич інших людей. Йога – це для всіх. Це відкрита, нова, я би сказав, стара нова система погляду і світогляду в себе. Це заглянути в себе насправді і отримати гармонію в собі. Віднайти баланс. Або віднайти баланс. Гармонія – це фан. Йога – це фан. Йога – це, насправді, це баланс. От, це, звичайно, не секта. Це просто практикум, практичне заняття, оволодіння своїм тілом. Якби не було це дивно, але насправді хочу вам сказати, пані Оксана, коли, щоб володіти своїм тілом, треба розщеплення отримати, відокремитися. Тоді тіло буде вам належати. А коли ви ковтаєте пігулки і хочете бути здоровим тільки від пігулок, або вам так сказали, ну так не працює. Це в мене, в моїй теорії. Я хочу подякувати Оксані за те, що вона відважилася і рік назад організувала людей в таку систему йоги. А зараз ми хочемо це все об'єднати в студію, яка буде називатися Connection Yoga Studio. Connection Yoga Studio, що вона собі говорить? Connection – це зв'язок. Це зв'язок тебе з своїм внутрішнім я, тебе з вищими силами. Це починалося з банального, це починалося з звичайної зацікавленості до цього. Тобто десь почула, щось побачила, захотіла спробувати. Пізніше це вже переросло в стиль життя, певно. І зацікавленість не зникає. Вже декілька років пройшло, а цікавість навпаки стає все більшою до цього. Постійно відкриваються якісь нові грані, в собі відкриваєш нові грані, нові можливості у вас. Ну і люди, які приходять, надихають на подальшу працю. Сьогодні його вивчають і історики, і фізіологи. Доведено, що деякі вправи діють як ліки. Спеціальні йогівські пози, асани не лише тренують м'язи, а регулюють роботу усіх внутрішніх органів та м'язів. Та займатися цим самотужки нерозумно і небезпечно, потрібен викладач. Володимир Дацько, який вивчив його в Америці, готовий навчити будь-кого, хто захоче займатися цією лікувальною справою. Детальніша інформація буде на нашій веб-сторінці, тобто графік, щоденний графік. Плануємо, щоб нам починається в 6:30 і запрошуємо мужчин. Це буде більше така силова з розминкою йоги. І, напевно, останнє заняття, можливо, 8, можливо, 9 вечора буде. Тобто цілий день буде розписаний для дитячої йоги, людей, скажімо, після 55 років плюс, з обмеженими можливостями. Ось. Порадимося з лікарями, можливо, буде клас для вагітних жінок, але це треба по рекомендації лікаря. Тобто це хочемо все об'єднати. І одночасно там буде і фітнес, якісь танцювальні класи, такі ідеї. Поки що вони так міняються, але концепція ця зрозуміла в такому плані. І хочеться поділитися насправді досвідом, тим, яким щиро люди поділилися зі мною, тому що світ йоги – це насправді зовсім інакший світ, який об'єднує абсолютно різних людей, тільки одним – добром, посмішкою. Тому що це насправді йога дає можливість звести, мінімалізувати, тобто звести до зіру любу ситуацію. Тобто, а зіру – це і посмішка, до стану спокою. От таким чином робота над собою в собі. Йога – це, як би сказав, напевно, дорога серця. Бо якщо ми нікуди не йдемо, у нас нема дороги. А це дорога серця. У йозі є вправи не тільки для тіла, а й для душі. Вони називаються медитаціями. Медитувати треба, щоб стати спокійним і урівноваженим, навчитися прислухатися до власного «я». Займатися цим можуть люди будь-якого віку, без обмежень, навіть вагітні жінки.
21 серпня на місцевому стадіоні «Хімік» відбулася фінальна гра футбольного турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч». Усі учасники, це юні калушани, були нагороджені за відповідні зайняті місця грамотами та медалями від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради. Щорічний спортивно-оздоровчий турнір з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед юнацьких команд за місцем проживання тривав у нашому місті протягом 2 тижнів. У ньому взяли участь 8 команд. Загалом 120 юних футболістів 2001-2004 років народження. Традиційно турнір присвячений Дню Незалежності України. Того дня на місцевому стадіоні відбулася фінальна гра між командами для визначення переможців турніру. За словами головного спеціаліста управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради Галини Ухович, даний турнір проводиться задля активного та здорового способу життя серед молоді та популяризації футболу серед юних спортсменів міста. Шкода, що сьогоднішній турнір у нас проходить такий складний час для України, і ми не можемо в повному масштабі забезпечити вас всіх тим, чого ви би хотіли і заслуговуєте. Але в майбутньому надіюся, що ви всі будете приймати участь у спортивних змаганнях різного рівня, що ви будете захищати честь нашого міста на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Я більше як переконана, що воно так буде, бо ми все ж таки робимо спільну справу і наше майбутнє буде за нами, за Україною і за нашими спортсменами, які прославляють Україну на міжнародному рівні. Ще раз вас всіх вітаю! Слава Україні! В результаті фінальних ігор футбольного турніру команди-учасники посіли наступні місця. Футбольна команда вулиці Василя Стуса – 8-е місце, Хотінь – 7-е місце, Олімпік, вулиця Біласа Данилишина – 6-е місце, Технік з Євшина – 5-е місце. 4-е місце здобула футбольна команда Торіно з Рубчика, 3-е Прикарпаття, вулиця Лесі Українки, 2-е місце посіла команда Карпати – Негівці і 1-е почесне місце – Калузькі Леви з вулиці Богдана Хмельницького. Усі команди-учасники змагань нагороджені грамотами та медалями від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калузької міської ради. Окрім того, спортивне журі визначило ще й кращих гравців турніру, яких нагородили ще й призами. Як результат, кращим воротарем визнано Андрія Ячишина з команди «Калузькі Леви», кращим гравцем Андрія Шуста з команди «Прикарпаття» і кращим бомбардиром Андрія Тимківа з футбольної команди «Карпати». Ну і на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я Катерина Арсеній. Щиро дякую за увагу. На все добре.